Оксана, чи визначився ти, хто буде далі? Да, зараз определюсь. Напевно, хлопець. Хочеш на сцену? Да, тому що дуже хвилююся. Третім вийде необыкновенный артист. О, Господи. Далеко необыкновенно. И вы это почувствуете, когда Кристиночка выйдет на сцену. Эй, Кристина! Давай, Кристина. Все, зайки, я пошла. Шанувальниця Дракули Кристина Карабанова. Встречайте. Ей! Всім привіт! Мене звати Кристина Карабанова і це моя третя сторіс на «Голосі країни». Єдиний тренер, який підходить моєму внутрішньому світу – це Дан Балан. Кристина – найепатажніша учасниця з нашої команди. Ми з Даном розмовляли ментально. Ось так це називається тепер. Я бачу, що в нас з ним особливий зв'язок. Очень самоуверенно звучит. Мы все являемся фаворитами Дана. Дану потрібна дівчина. Така ж темна, як і він всередині. Я зможу бути цією дівчиною. Как я обожаю эту песню, которая сейчас будет. Вы даже не представляете. Она у меня в плейлисте уже лет 11. И нашелся, наконец-то, певец, который может спеть ее по-настоящему. Як можна не взяти дівчину Дракули? Раджу всім залишатися вдома і дивитися нокаути. Такого ви ще точно не бачили. Давай, моя маленька. Зараз я вийду на цю сцену, запалю її і сяду на перший стіл. Це три. Кресло. Чи. Кристина, давай! Є! Є! Вот она, звезда настоящая. После тебя, малыш. Да. Я не ревную. You can tell by the way she walks that she my girl. You can tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes that no one is her chief. Мне нравится. Да, мне даже. She's my girl, my suburban girl. And then she said, it's alright, I got lost on the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry. And then she said, oh, nothing can go wrong, what can go wrong? А кого-то плавает, да? When you're in love, and then she say it's okay, I got lost on the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry. Come on, yeah. And then she say it's alright, I got lost late last night, but I'm a super. Супердівчата. Діна. Як тобі? Тут були такі танці, да, Дана з Кристиною. Я бачила. Не заревнувала? Діна – це ангел. А ми з Даном, ми два дьявола. Яка цікавинка. Мені кажется, тут ревнувати безполезно. Воу. Ого. Ви кокетка ще так. Кристина, вона твоя фарба. Ти ж Дракула.
С ким ты цю темну сторону ще відкриєш? Я думав, з тобою розкроюсь. Я тебе тягну на світло. На який би стілець ти віддала? Ох, не перше, друге чи третє? А може четверте? Третє. Третє. Третій ангелочок на третє місце. Ні, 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 це бісятко. Це не ангелочок. А, це бісятко. До речі, так. Тобто ми з тобою ангелочки. Кристиночка, як я і ожидав, ти в этой песне, на этой сцене показала себя настоящей звездой. Это другой тип звезды, ребята. Это очень редко. Иногда на дьявола так интересно смотреть, правда же? Ну, це людина Дана, безумовно. А ті двоє мої люди, душевно. Ти супергерл, который йдеш на третє місце. Браво! Супер. Третій стілець – це саме те. Як бачите, співпадає тепер думка і Тіни, і Дана. Ми ж не боремося, ми ж одна команда. Тіночка. А там, де любов, там пристрасті? Рома хвилюється. Нереально катися. З кожним учасником все є менше і менше на маному перепасу. Фармадол – таблетки від головного болю.